Так, зараз ми підготовлюємо стіну для гіпсокартону. Потім ми будемо обшивати гіпсокартоном. Так, ну, в принципі, ми цю кімнату обкрутимо гіпсокартоном. І потім ми хочемо розкинути проводку. Провести проводку по всій хаті, зробити розетки, підрозетники, ну і так далі. Ну, а вже потім ми хочемо перейти до ванної кімнати і робити ванну кімнату. Скоріше за все, я наложу музику на це відео, тому що, відео з оригінальним звуком виставляти не можна. Тут мій чоловік стільки матюкається, що це капець. Я вже не знаю, коли буду виставляти оригінальне відео з звуком. Мабуть, щоб виставляти таке відео, то треба, щоб мій чоловік коментував всі свої дії, що він робить. От тоді буде цікаво. Але ж, його не умовити на це. Тому дивіться так.